Бо всі люди чекають приходу Христа. Так чи ні? Віруючи. Але нам треба розуміти, перед приходом Христа буде прихід Антихриста. Тому, щоб ми нас не звели. І щоб ми не звелися. Значить, нам треба зрозуміти Слово Боже, як воно все має бути. І Слово Боже нас навчає. І я читаю знов два місця Слова Боже. Це перше буде читати Ісаїї, 10 розділ з 20 вірша. «І буде в той день залишок Ізраїля і ті з дому Якова, що спаслися, не будуть більше покладатися на того, хто уразив їх, але покладуть уповання на Господа, святого Ізраїлевого, щиросердно. Залишок навернеться, залишок Якова до Бога сильного. Бо хоч би народу в тебе, Ізраїле, було стільки, скільки піску морського, тільки залишок його навернеться. Знищення визначено повною правдою, бо визначене знищення завершить Господь, Господь Саваоф по всій землі». Значить, по всій землі пройде знищення. Так чи ні? Написано, що люди будуть вигублені. І друге місце, 11 розділ. З 3-го вірша, 11-та глава Ісаїї. «І страхом Господнім сповниться і буде судити не за поглядом очей своїх, і не за слухом вух своїх вирішувати діла». Тобто Господь прийде судити землю, вселену, да, буде судити. І уразить її, тобто поразить. І написано, «І страхом Господнім сповниться і буде судити не за поглядом очей своїх, і не за слухом вух своїх вирішувати діла. Він буде судити бідних за правдою і діла страдників землі вирішувати за істиною, і жезлом уст своїх уразить землю, і духом уст своїх уб'є нечестивого. І буде опоясанням стегон його правда, і опоясанням крижів його істина». І далі, там вже тисячолітнє царство починається. І тоді вовк буде жити разом з ягням, і барс буде лежати разом з козеням. І теля, і молодий лев, і віл буде разом, і мале дитя буде водити їх. І корова буде пастися з ведмедицею, і дитинчата їх будуть лежати разом, і лев, як віл, буде їсти солому. Тобто, перед приходом Христа прийде Антихрист і воцариться. І сяде в храмі Божому, як Бог видаває себе за Бога. І багато із народів поклониться йому. І багато віруючих поклониться йому. Яких віруючих? Каже, щоб народу в тебе було, що піску в морі спасеться остаток. Тих віруючих, яких основання не є камінь наріжний, не є Христос, а які живуть так, як їм зручно. Живуть, як цей світ. Написано, що спасеться тільки залишок. Залишок народу – це як в часи Ілія. Ілія каже, та я один лишився. Він каже, Бог залишив собі ще крім тебе 7000, які не вклонилися кому? Ваалу. Ваал – це, він переводиться ще як «мій Бог, мій господар». Каже, вони водяться своїм духом, а Господа вони не знають. Вони кажуть, Господь казав, а Господь каже, я не казав їм. Тобто є люди, які блудно ходять. Є люди, які ходять, каже, і Христос каже своїм учням, не знаєте, якого ви духа. Я прийшов не губити людей, а спасати. І дав нам для того заповіді. Каже, хто любить мене, виконує заповіді його. А щоб виконувати заповіді, треба перемагати плоть і кров, її похотями. А наша природа, вона сама по собі, вона гріховна.
А нова природа – це по внутрішньому чоловіку, це Христос в нас. Каже, хіба не знаєте, що Христос в вас, хіба ви не те, чим маєте бути. Значить, за новою природою ми ходимо вірою, а віра діяльна любов'ю. Тобто віра це основується на Слові Божому, а діяльна вона любов'ю, тому що ми перемагаємо що? Природу свою, плоть і кров свою, і її страстями і похотями. Бо мені хочеться отак чи отак. Якщо в мене дух уражений, то я не маю сили чинити праведність від віри. Якщо я живу і не уражений гріхом, тоді я маю силу чинити праведність від віри. Значить, перед приходом Христа прийде Антихрист. Що нам треба для себе зауважити, щоб нам не попасти під вчення Антихриста? А? Бодрствуй. Правильно. Общі фрази ми знаємо. Бодрствуйте, бодрствуйте. Бо Христос сказав, бодрствуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. А як бодрствувати? Як бодрствувати? Ну, кожен день. На заробітки поїхав і слово оставив. Да? Приїхав, знов бодрствив. Правда? А треба поїхати на заробітки і не лишати Слова Божого. І там, де б ти не був. І не так все просто. Значить, бодрство для чого? Щоб нас не звели. І я вчора був в одному служінні. І бачу, так браття стараються догодити Господу, аж не можуть. Говорю, ви так не старайтеся, бо ви йому ніколи не догодите. Старайтеся трошки інакше. Тому що вони так стараються своїми талантами прославити Господа, своїми здібностями. Є здібності духовні, які Господь одарив церкву дарами Духа Святого. І є здібності душевної людини. І люди, маючи певні таланти в світі, і питаються вже Господу там, тими талантами, так вже Господа прославить, так вже віршато з вираженням розказати, ту пісню заспівати, і та музика в такому супроводі, з такими всякими хвостиками, щоб воно краще вплинуло на слух людей. Але це все заблудження. Ну, скажімо, спочатку душевне, потім духовне. Душевне, каже, демонське. Каже, все, що в світі. І образ служіння світу, як ми бачимо, да, то може піти в театр, я кажу, може піти в оперу, послухати набагато гарніше, як ви співаєте. Потрібно духовні пісні співати в серці своєму, а не душевні. Є служіння душевних людей, да, і є служіння духа. Яка різниця між служінням душевним і духовним? І вони не розуміють, я їм говорю, а вони цього не розуміють. Таких людей може легко захватити диявол, коли піде все оцей поражаючий поток нечестя. І він таких людей легко захватить, тому що люди, вони не основані на камені. Тобто їх основа пісок, вони ще не розуміють. І Слово Боже каже, горе вагітним і горе немовлятам. Чому? Тому що коли прийде той день, коли прийде бідствие на народ Божий, то багато буде схоплених. Значить, вони кажуть, потім ви підходять до мене, слухайте, то що, взагалі вже не співати, взагалі не. Я говорю, як співали, так і співайте, розберетеся. Я вам кажу, щоб ви вникали в Слово Боже, щоб ви розбиралися. Тому що ви не можете одразу це зрозуміти, те, що вам говориться. І спочатку душевне. А потім духовне. І вони, в них перша любов, вони горять, але вони багато ще чого не розуміють, і їм треба зрозуміти. І так само ми, коли приходимо до Господа, ми багато чого не розуміємо. І ми так своїми силами хочемо прославити Господа, аж не можемо. Ми не можемо прославити Господа, бо ця способність від Господа. І щоб прославити Господа, треба смирити душу свою. Але людина, вона так дуже торопиться своєю душою прославити Господа, але Господь, ця жертва не є та, яка хоче Господь. Бо каже, Господь, без мене нічого робити не можете. І людина, вона дуже напинається, але благодать вона від того не переживає.
А коли людина смиряється, коли обставини життя важко і людині тяжко, і я часто говорю, йди прослав Бога, людині важко, вона в депресії, іди зараз заспівай. Коли вона співає, дух сокрушається. Благодать діє. Чому? Тому що людина розбита, якби розвалена, вона в випробуваннях. Але коли вона знаходить сили собі і прославляє Господа, то слава Божа являється в житті. І написано, багатьма скорботами нам належить війти в Царство Боже. Як при багатьох скорботах можна славити Бога? І людям не зрозуміло. Люди душевні, вони своїм умом плоскі, вони не розуміють. Думають, а як це так, ну, прославити Господа? Що, ми неправильно славимо? До останнього часу так будуть славити Господа. Душевно. І антихрист легко захватить таких людей. Тому що, коли Господь мовчав, то люди сказали, нема його, давайте будемо щось робити. І почали робити. Народ сів їсти. І став і грати, да? І Господь каже, Моїсею, йди, бо народ розгратився. А вони зробили собі Бога, як вони розуміли, своїм мудростям, своїми знаннями, кинули, каже, свої прикраси вогонь, тим, чим були прикрашені. І вийшов оцей бичок, який вивів тебе, Ізраїль, з Єгипту. І стали поклонятися ділу рук своїх. І поставили собі кумірів. І поставили людей, які гарно вміли би говорити, але не від Духа Божого. І почали поклонятися один одному. Цього робити не можна. Ми маємо розуміти, якщо Господь не діє, то є причина на то. Коли Господь не діє в нашому зібранні, то є причина. А причина в нас, ми є тіло Христа. Значить, нам треба обійти своє життя і подивитися. Але, каже, коли люди спали, то прийшов ворог, понасівав свого. І насіяв, і коли гріхи беззаконня, то ми затрудняємо Господа трудитися серед народу Божого. І чим більше нечестя приходить, тим більше Господь буде удалятися від народу свого, тому що народ не розуміє. Він не розуміє Господа і не розуміє, що Господь вимагає. І вони питаються своїми силами служити Господу. Але, каже, дух дихає, де хоче, голос його чуєш. Звідки він приходить, куди входить, ти не знаєш. Так буває з кожним народженим від Духа. І коли Господь нас використовує, коли благодать через нас трудиться, звідки воно приходить? Ми знаємо, ні? Не знаємо. А коли воно не приходить, мені кажуть, слухай, йди по хатам, йди проповідуй Ісуса Христа, йди на вулицю, я піду. Ну в чиє ім'я я йду? Ти, хто мене післав, чи я піду в своє ім'я це робити? Я молюся, кажу, Господи, я хочу прославити Тебе, я хочу свідчити про Тебе. Я не знаю, де і як я буду свідчити на протязі дня. Я пильную в житті, я читаю Слово Боже, я молюся, але Господь наповняє мої уста, коли? Коли Він приходить і де Він хоче. Каже, свідкуй цьому чоловіку, що я привітався з чоловіком, полилося з уст моїх свідчення. І це благодать, каже, і ви увірували через них, оскільки вам дано було по благодаті. Благодать трудилась через вас. Якщо ви трудитесь від цього труда, нічого не буде, чуєте? Там нічого не залишиться. Тому що Господь вибрав нас на добрі діла, прежде створення світу, щоб ми їх виконували. А в чому ці діла заключаються? Це Його діла, це не наші діла. А ми просто як посудина, яку Він використовує. Бо Він знає, кому говорити, бо Він знає людське серця, і Він знає, хто готовий приймати це слово. А ми нічого не знаємо. Якщо ми йдемо в своє ім'я, то ми вже Боги, ми вже знаємо, як треба. Це душевні речі. І ми не розуміємо того, що від Духа Божого. І люди не розуміють, вони славлять Бога, але вони не розуміють, що це вони славлять Бога. Ну, Давид розумів, що він не може прославити Господа, як він йому не дасть, каже. І вони, каже, володіють музикальним орудієм і думають, що володіють як Давид. Вони в своє ім'я трублять і думають, що це вже як Давид, вони славлять Бога. Тобто ми маємо розуміти, що ця способність від Господа в нас, прославити Господа. І якщо я хочу прославити Господа, то Господь прославиться в нас. Але часто як? Ісус каже, прослав мене, Отче, славою, яку я мав споконвіку в тебе. Каже, прославив, прославлю ще. І ми бачимо путь Христа, скорботний. Так само в нашому житті, багато скорбот. Якщо ми в цих скорботах,
Славимо Господа, знаходимо сили подякувати йому за обставини життя, які не вміщаються в наш розум. Беремося на віру, тоді слава Божа являється через нас по вірі, не по природі, не по тому, що я розумію, а це надприродно. Це по вірі робиться. І люди, які питаються своїми силами прославити Господа, вони не можуть це зробити. І коли людина вона розочаровується, вона не може зрозуміти, чому Господь її не благословляє, чому не використовує, вона смиряється і каже, я нічого не буду робити, бо нічого не виходить. І в той момент тихенький голос каже, прослав мене зараз. І людина, яка довіряється, і відкриває уста, і Господь прославився, слава Богу. І вона пережила благодать. Виходить, слухай, коли я хочу, то нема. Коли я не хочу, і тихенький голос каже, зроби це, ти робиш, і являється слава Божа. І слава не тобі, а йому, слава Богу. Бо так є по правді. Антихрист, коли прийде, він буде якраз на душевному рівні зводити людей. І багато йому послідують, тому що корінь всіх зол – серебролюбство, якому, придавшись, деякі уклонилися, відхилилися, і цих людей, в першу чергу, вони будуть ворогом захвачені. Особа Божа вчить нас, я кажу, не думайте, що їсти, що пити, що одягтися, бо цього всього шукають люди з світу цього, ваш отець знає, що ви маєте в тому нужду, шукайте найперше Царство Боже, а це все вам додасться. Значить, коли прийде Антихрист, значить він буде зводити людей як то, що йому близько. Да? А що йому близько? Плоть і кров були продані гріху. Да? Нас продали. Адам нас продав. І все, що в світі, похоть плоті, похоть очей, гордість життєва. Тобто і людям все близько. Да? І диявол на фоні цього буде обманювати людей. А віруючу людину, яка має утвердження в своїй болі, яка розуміє ці речі, так не зведеш. Значить, його треба буде купувати, бо написано, що він прийде з чим? Знаменами, чудесами, ложними і обольщенням. Там, да? Для кого? Для тих, які не розуміють. Він зведе чудесами, знаменами, ложними. А ті, які розуміють істину, він буде купувати за гроші. Мздою неправедною, каже, щоб прельстити їх. Буде прельщати мздою неправедною. І ті, які знають істину Божу і кажуть, тут трошки, там трошки ми читали, да? Так що вони підуть, запутаються, впадуть навзніч, попадуть в сітку і розіб'ються. Значить, чому? Тому що почали попускати собі якісь речі. Тому що люди, каже, прийде час, коли здорове вчення приймати вже не будуть, а по своїм прихотям будуть вибирати вчителів, які би лестили їх слуху. Від істини відвернуться і будуть вірити байкам. Так Слово Боже говорить, так воно і є. Так воно вже відбувається, і так воно буде йти по наростаючій. І багато хто поблазниться, каже Христос, в той час. Що це значить? Тобто люди не зрозуміють, як я їм з ними говорю, вони не розуміють духовних речей. Вони на душевному рівні славлять Бога своїми силами, там питаються, там і вже йде, і все як в світі. Вже музика пішла така, вже там вже вміє, там проігрує, так і все воно, так і всі так славлять Господа. Я це розумію, я на це дивлюся. Але я розумію, цим ви не прославите Господа, а поблудити ви можете. І таких немовлять треба вчити. Вчити, щоб вони правильно стояли в Господі і правильно розуміли Господа. А смиритися – це перебороти себе, не обідеться, не все, прославити Бога, поступити по заповіді. Оце любов до Бога, коли я вас буду бити, а ви за мене будете молитися. Я вас буду принижувати, а будете мене благословляти. Іначе ви нічого не поймете. Але ми привикли як? Як природа каже. Темніє тобі, нормальне отношення, правильно? Правильно, так? Да? Правильно. Ну ми так Христа не пізнаємо. А як ми його пізнаємо? Через заповідь. А яка його заповідь? Люби ворогів своїх. То він мене обізвав, то він мене зневажив. І приходить, каже, я що то заслужитель такий і тому подібне. Я говорю, а що ти зробив? Що ти робиш до сих пор? Що ти балакаєш за ним? Ти за нього став, помолився, благословив його дім, сім'ю, діток, благословив його в служінні. Ти нічого не поймеш. Ти впадеш і розіб'єшся. Запутаєшся.
поки ти не виконаєш заповідь Божу. Господь прийшов, віддав своє життя за кого? І він каже: браття, я знаю, що ви по невіданню це зробили, розпили Христа. Але я вам зараз говорю. І Йосип каже: брати, тепер не шкодуйте про те, що ви зі мною зробили. Бо Бог мене послав перед вами, щоб я вам приготував спасіння. А вони кажуть: слухай, нам зло зробить. Ми патріархи, але ми щось нічого не поняли. Так і ми. Якщо не полюбимо один одного по істині, не по правді людській, ти мені, я тобі, а по істині. А істина, я кажу, не полагайся на свій розум, покладись на Господа. Коли мені зле прилежить, зроби добро. Заповідь як говорить, отак виконай її. Та мені боротьба, я не можу поняти. Не треба понімати, треба приймати і робити. А понімання прийде, коли зробиш. А ми хочемо спочатку зрозуміти, це горді люди, вони нічого не розуміють. Вони запутаються, ніколи не виберуться. Ну вони думають, думайте собі скільки хочете. Треба приймати на віру. І в нас, коли приходить боротьба, ну, поки ми все розуміємо, то ми розуміємо. Ну, коли ви починаєте не розуміти, я говорю елементарні речі. Почне вас переміщати з місця на місце, і з вас нічого не останеться від вас. Ви зараз там трудитеся, вкладаєте все, я вас візьму, зараз перекину всіх на другий дом. Що з вами буде? Ще розформіруємо і розкидаємо по домам. Що з вами буде, знаєте? У вас кончиться сенс життя. Нема смислу далі жити. Тому що ви вкладали, тут у вас вибили основу. Все, кончилось. Деяких з місця не можна пересадити на місце, їх не можна переливати. Тому що все змішається там. А переливати треба. Чого? Щоб посадок вилить. Те, що не потрібне. І без переміщення це невозможно. І Лоту тяжко було з Авраамом переміщатися постійно з місця на місце. Пастухи спорили, то що, чого туди йти в друге місце? Нащо ці переміщення? І спорили пастухи. І Лот осів. Біля Содома, потім і в Содомі оказався. І ще він остався. Багато речей, які нам болить, але їх треба проходити. І через то в багатьох моментах людей не чіпають, тому що розумієте, що ви ще не в силах. Ви ще не можете там так чи отак. Але це не робиться для того, щоб вас принизити, щоб вас, ну, пограбувати, щоб з вами якось так зневажити вас. А це робиться вам во благо, але благо ви не зрозумієте все одно. І Павло каже: я сказав вам і пожалів. Але тепер не жалію, слава Богу, воно призвело вас добру дію і дало добрі плоди. Так що всьому своє время. І те, що тут говориться, воно ж не говориться, що вас тут принизити. Але є моменти, коли ми слухаємо, і воно нас вміщається, і ми кажемо: слава Богу, амінь. Є моменти, коли ж воно нас не вміщається, наприклад. І коли люди славлять Господа, і все добре, і тут їм таке, якби таку подножку підставити і сказати: це не так. І треба шукати. І ви обідались, говорю, вмісто того, щоб піти додому, подивитися Писання, так ли це? А там написано в Колосянах, ми читаємо, як славити Господа. Третя глава. Я читаю третю главу їм з Колосян, говорю, тут так написано. От по-російськи читаю, щоб... Не знаю, там по-українськи воно все звучить. Третя глава. З 14 вірша. Более же всего облекитесь в любов, которая есть совокупность совершенства. Посредством любви мы достигаем совершенства. Но не той любви, яку ми розуміємо в своєму плоскому розумі, а любов Божа, виконання заповідей Його. Дальше. Более же всего облекитесь в любов, которая есть совокупность совершенства. І да владичує в серцях ваших мир Божий. Не той мир, як ми розуміємо, ти мені і тобі. А коли я тобі, а ти мені наоборот.
А як мир сохранити, коли душа не розуміє і волнується во мені? А треба сохранити мир Божий. Заповідь маєш. Поступай по заповіді, буде мир. Не так просто берегти мир в серці. У нас буває, та, поки все хорошо, то все хорошо. Але коли починається якесь випробування, з нами одразу щось відбувається. Тож було все нормально, чого далі не було так жити. Тому що далі треба йти. І до владичості святах ваших мир Божий, котрому ви і призвані в одному тілі, і будьте дружелюбні. Слово Христове де вселяється в вас обільно. А як то Христове Слово буде вселятися в вас обільно? А я казав, усі речі, що Слово не вселяється обільно. Многі з увірувавших приходили, сповідували, відкривали діла свої. А хто займався чародійством, приносили, спалювали. З такою словою возростало, возмагало Слово Боже. Де? В нас. А це все сміття. То що, повикидаємо телефони? Ні. Користуйтесь правильно. Не лізьте в порнографію, не займайтеся гріхами різними. Не це, і воно ж тобі дано. Позвони, пообщайся з людиною. Привітай там, підтримай. Тож для того, каже, пользуйся миром, як не пользуйся, ми маємо, але воно правильно використовуйте це все. І коли це правильно, ну перше, треба отримати свободу від того, щоб правильно користуватися. А ми обложені немощами, недостатками, багато що не розуміємо. І процес йде, і без отрива болезненних моментів ми нічого не поймемо. І людина для мене віруюча, це не та, яка вірує, яку можна відірвати. І не помер, а вижив, бо заповіді знає. Слово Христове, де вселяється у вас обільно со всякою премудростю. Научайте, вразумляйте друг друга псалмами, славословием і духовними песнями, во благодаті, воспівая в серцах ваших Господу. Не душевними песнями, не на своєму понімані. Є духовні дарування, і це для того, щоб ми вчилися. Але щоб духовні, ну, духовні жертви приносити Господу, то треба певний мати рост, тому що вони одразу не приймалися. І плоди одразу не бралися з дерева, які тільки посадили. Був срок даний, коли можна було знімати плоди. І так само життя нашому. Тобто є момент, коли все ми йдемо до того моменту, щоб приносити жертви Богу які? Благоприятні Ісусом Христом. Але ми не можемо самі собою приносити жертву благоприятним Богу. Каже, представте тіла ваші в жертву яку? Живую. Угодною кому? Тобі чи Богу? Богу. І каже, в серцях ваших воспіває духом. І люди приходять там, славлять Бога. І, ну я розумію, вони славлять, вони так, і Господь там благословляє їх, приймає все. Але є момент, коли ти починаєш розуміти, що ти десь ухиляєшся, що щось не то, ти втрачаєш благодать, благодать вже не діє, вже пішов ти сам. І тут треба моменти ці ловити. І треба зупинятися і казати, Господи, щось не то. І воно дається, і по собі потрошки починаєш розуміти. Угу. А як же ж благодать, щоб знову обрести благодать? Я стільки старався, я стільки людей спас, і всі вони ушли, і нікого не осталося. Господи, що таке? Але я смиряюся, я знаю, що я немає, коли смирився, Бог починає говорити в дух твій, починає навчати тебе. Сину, це ти робив, і не так легко це прийняти душою, те, що говориться в дух твій. Бо ти маєш помазання, воно істина, воно тебе вчить. І Господь говорить через слово таке, сину, це ти робив, але я хочу робити через тебе. То що ж ти мені одразу це не пояснив? Чого ж ти стільки мучився? Тому ти не поняв би. Ти поняв би тоді? Ні. Ну отак. І через то треба йти, як є. І я говорю, то що ви почули, то значить, що вже нічого не будемо робити, будемо ждати, коли духовні будуть дії проходити. Ні. Не будемо свиней кормити, не будемо на город ходити, не будемо, бо вже будемо ждати, коли дух пойде. Ні, треба жити. Далі жити, але потрошки це іспитувати, слід, тобто розбиратися
собі. Не треба, не треба в крайності впадати. Бо люди завжди впадають в крайність. Почув, вже друга крайність пішла. І ворог обманює людину. А щоб він нас не обманював, нам треба мати чувство навику, приучене до значення добра і зла, де воно добре, правильно навчитися ходити. І воно не так швидко все робиться, як воно думається. Ми думаємо швидко, а робимо повільно. Господь каже, думайте повільно. А робіть, коли я кажу, що робити. І Антихрист, коли прийде, він саме людей легко буде зводити, таких, які душевні. І вже в Писанні до Юди там написано, каже, це люди душевні. Вони відділяють на себе від єдинства віри, вони не розуміють, що таке церква. Вони хрестилися одним духом в одне тіло, але вони не розуміють цього. І вони, каже, відділяють і уводять людей за собою, бо вони не розуміють. Що Христос не розділився. І він каже, той Павлов, той Полосов, той Ківфін, а той Христов не поділилися. А Христос каже, я не ділюся і не ділю вас. І каже, що ти хвалишся, коли отримав, як будто не отримав? Що ти виставляєшся перед другим? Що тільки Павлови спасуться, а Ківфіни не спасуться, а Полосови не спасуться? А ті, які називаються Христовими, не спасуться. Каже, ви плоскі, ви не розумієте, що ви утверждаєте. І він далі пише, каже, Аполоса і яко там? Законіка. Зіно, законіка і Аполоса. Позаботься так, отпустіть, щоб нічого не мали нужди. Пускай наші учаться, упражняться в добрих ділах, де б не були безплодні. Духовні, що вони там, щось робити, вони нічого не роблять, вони духом водяться, вони все знають. Вони ждуть движення духа, у них дарування духовне, але плода ще нема. І вони все ждуть. Каже, пускай щось роблять, щоб вони були безплодними. Бо ці роблять, і суботники роблять, і баптісти роблять, а п'ятдесятники духовні, нічого не роблять.